Прийнята в Україні. Час оглянути усі найголовніші події станом на тепер. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Одного українського військового поранено на сході країни сьогодні зранку. Це сталося внаслідок ворожого обстрілу поблизу Золотого 3 на Луганщині. Ще один армієць був поранений напередодні, повідомили у штабі. Загалом за добу зафіксовано 12 обстрілів. Біля Золотого 4 та Авдіївки ворог бив із важких мінометів. На багатьох інших ділянках незаконні збройні формування вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Грубі порушення режиму припинення вогню, зокрема обстріли противником району Авдіївки, обговорили напередодні на позачерговому засіданні тристоронньої контактної групи. Українська делегація вимагала від російської сторони припинити провокації. Нагадаю, 28 серпня ворог обстріляв промислову базу в Авдіївці, де перебувають українські військовослужбовці. База розташована біля 5-поверхових житлових будинків. Унаслідок обстрілу було поранено 8 армійців. У Вашингтоні відбулася зустріч президентів України та США. Замість запланованих 45 хвилин Зеленський і Байден говорили понад 2 години. Довелося навіть терміново коригувати робочий графік американського президента і програму візиту українського. Під час розмови йшлося про реформи в Україні, протидію впливу Північного потоку 2, російську агресію на сході України та в Криму, енергетику і клімат. Говорили і про спільні оборонні проєкти, на які Білий Дім просто під візит виділив додаткові 60 мільйонів доларів. Український президент по завершенні перемовин в овальному кабінеті сказав, що не прагнув сподобатися, хотів радше зрозуміти співрозмовника і водночас теж бути почутим. Я не знаю, чи виникла хімія, складно сказати, але те, що замість однієї години зустріч йшла 2 години, говорить про те, що дійсно сторони зацікавлені в діалозі, зацікавлені в результаті цього діалогу. Я вважаю, що в цілому зустріч була в нормальній, продуктивній, не постійно в сонячній атмосфері, але в такому нормальному чоловічій розмові. Сполучені Штати залишаються твердо прихильними суверенітету та територіальній цілісності України перед російською агресією. Також ми підтримуємо євроатлантичні прагнення України, активізуємо комісію зі стратегічного партнерства між нашими країнами. А ще створюємо нову стратегічну структуру оборони і надаємо новий безпековий пакет допомоги на 60 мільйонів доларів. 2477 нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. 44 пацієнти померло, одужало майже 900. Найбільше інфікувань у Києві, на Харківщині та Львівщині, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Ізраїль скасовує майже всі епідобмеження, але тільки для ревакцинованих. Вони можуть вільно і без самоізоляції літати за кордон, відвідувати кафе, музеї чи фітнес-центри. Нині в країні набирає обертів кампанія з введення бустерної зони, її отримали вже чверть ізраїльтян. Водночас рівень захворюваності залишається високим, а в лікарнях відкривають нові відділення. Це відео ми вам показували ще на початку квітня. У лікарні Шиба закривають останнє коронавірусне відділення. Але відпочити не вийшло. Це теперішній час медбрат ІДО одягає стерильний костюм, респіратор, захисний екран на обличчя і пише своє ім'я маркером. Упізнати його в такому вбранні неможливо. Усе повернулося. Реанімація вже знову повна. Багато важких підключених до ШВЛ та ЕКМО. Апарата штучна легеня. Останній шанс рятувати людину із найсильнішим ураженням легень. Больні поступають щоденно, і больні тяжкі. И из-за этого, естественно, страдают и больные не коронавирусные, потому что коллективы, медсестры и врачи должны делить себя на отделение коронавирусные и не коронавирусные. Влада зневірилася вмовляти вакцинуватися і перейшла до політики прямого заохочення це робити. Тепер той, хто отримав 3 дози протикоронавірусної ін'єкції, не матиме жодних обмежень. Задля справедливості до цієї категорії зарахували і тих, хто зробив 2 уколи менше як 5 місяців тому, або тільки-но перехворів на ковід. Головна перевага – вони не повинні дотримуватися карантину після повернення з-за кордону.
Тепер ті, кого ми вносимо до списку захищених під час повернення з країн помаранчевої або жовтої зони, не повинні відбувати двотижневого карантину, а мають лише ізолюватися на 24 години або надати свіжий негативний тест на вірус. Так звані жовті країни – це ті, де відносно безпечно. Помаранчеві – де рівень захворюваності високий, але не критичний. Україна саме у цьому списку. У червоні країни в'їзд заборонено під загрозою кримінальної відповідальності і великого штрафу. Новина про скасування карантину при поверненні відразу спричинила бум. Онлайн-продажі авіаквитків зросли в 2,5 рази. Також збільшилась і кількість охочих зробити щеплення бустерною дозою. Ми вирішили поширити ревакцинацію на якомога більшу кількість людей. Тепер ось дозволили щепити бустерною зоною підлітків, починаючи з 12 років. Бустер дозволений тим, у кого з моменту другого щеплення пройшло не менше півроку. І вже є перші результати. Рівень захворюваності вдалося, якщо не знизити, то стабілізувати. Вчені називають це епідеміологічним плато. Не збільшується також кількість важкохворих. В Ізраїлі впевнені, ревакцинація – єдиний шлях збити четверту хвилю епідемії. Антон Готлів, Сергій Ауслендер, новини, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер. У Данії знову дозволили відвідувати ресторани без ковідних посвідок. Країна, яка першою в Європі запровадила обов'язкові коронавірусні перепустки, згортає програму. Уряд переконаний, що епідемія під контролем завдяки високому рівню вакцинації. Майже 72% громадян імунізовані. Полегшення карантинного режиму стосується відвідування закладів харчування, спортзалів та салонів краси. Майже 2 роки, як в Україні почали трансплантації, зокрема і посмертні, хворі не полишають надії отримати шанс на життя, але органів катастрофічно бракує. Ситуацію могла б покращити посмертна пересадка, але рідні потенційних донорів рідко дають згоду. Христина Гашенко з'ясовувала, чи можна змінити ситуацію. Посмертні трансплантації проводять у Києві, Львові, Черкасах та Запоріжжі. Найбільше в Україні пересадок від посмертного донора провели тут, у Львівському центрі трансплантації. За майже 2 роки прооперували всього 56 пацієнтів. Хворим пересаджували печінку, нирки та серце. У Львівському центрі трансплантації в черзі понад 300 людей. Це 4-та група пацієнтів на трансплантацію нирки. Тут вони є зі всієї України. От Львівська область, можемо будь-яку відкрити, Закарпатська область. Щотижня в лікарні швидкої допомоги медики констатують смерть мозку щонайменше у 2 пацієнтів. Лікарі запевняють, цей процес тривалий і займає щонайменше 6 годин різних досліджень. Проводяться інструментальні дослідження, такі як доплер судин мозку, ангіографія, комп'ютерна томографія. Тобто той інструментальний метод, який дозволяє нам встановити факт відсутності кровопостачання мозку. Лише після цього медики просять рідних погодитись на посмертне донорство, втім більшість відмовляється. В зв'язку з тим, що всі роки незалежності трансплантація взагалі не розвивалася, для українців це трошки тяжко. Вони думають, що тут є якісь підводні камені, що ці органи можуть десь продаватися чи щось в тому роді. Але це абсолютна неправда. І ми їм це пояснюємо, але все одно отримуємо, напевно, 50% відмов. Від цього дійсно помирають люди. 46-річному Андрію Івасечко тиждень тому пересадили нирку пенсіонера, який помер від інсульту. До цього часу Андрій жив лише завдяки гемодіалізу. І ще раз дуже дякую, тому що вони дали другий нам шанс. От. І я би навіть хотів сказати тим людям, які відмовляються, щоб вони не боялися. 8 місяців тому Любомир Миколишин втратив матір. Її органи врятували життя 4 людям. Чому я наважився на донорство? Це було розуміння того, що втрачаючи найближчу людину, можна врятувати, дати шанс на життя комусь іншому. Це є рішення вкрай важливе і вкрай необхідне. Це, напевно, найвищий прояв любові, помираючи, дати шанс жити іншим людям. Аби кількість донорів в Україні збільшити, Мінцифри планують у застосунку Дія створити спеціальний пункт. Там кожен охочий зможе дати свою згоду на трансплантацію. Важливо, щоб люди мали якусь свою внутрішню позицію і були готові в зручний спосіб залишити оцю прижиттєву заяву. Для цього активна робота ведеться з Міністерством цифрової трансформації, з Національною службою здоров'я. Цей проєкт планують запровадити уже до кінця року. Христина Шанко, Сніжана Сидорук, Кирил Воронкоп, телеканал Інтер.
Талібан заявив про оточення Панджшеру – провінції, яка не здалася радикальним ісламістам. Перемовини з силами опору не мали результату, і бойовики збираються штурмувати територію. Попередні атаки захисники провінції відбили. Напередодні ж таліби призначили губернатора у непідконтрольному регіоні, а також у решті провінцій. Завершуються і консультації щодо формування уряду. Вже відомо, що його очолить лідер угруповання Мула Хайбатула Ахундзада. Тим часом на кордоні з Пакистаном та Іраном зібралися тисячі афганців, які намагаються втекти з країни наземним шляхом. Циклон Дана приніс потужні зливи у східні регіони Іспанії. У місті Алькінар за півгодини випала подвійна місячна норма дощу. Потоки води змивали автомобілі та дерева, кілька автошляхів закрили, залізничний транспорт вибився з графіка. Понад 5 тисяч людей залишилися без електрики. Відголоски урагану Айда затопили Меріленд. Через рясні опади у частині штату залило дороги. Містом Анаполісом пронісся торнадо. Буревій вдарив по Атлантичному узбережжю США. На початку тижня жертвами негоди стали вже 6 людей. Зокрема, 2 співробітники електрокомпанії, які загинули, намагаючись відновити електромережу. Без електропостачання досі залишаються близько 1 мільйона споживачів. У Болівії футбольний матч довелося перервати через бджіл. Рій несподівано атакував гравців під час поєдинку 2 місцевих команд. Тож хлопці, замість ганяти м'яча, заходилися відбиватися від розлючених комах. Кількох спортсменів добряче покусали, суддя зупинив гру, але на поле викликали фахівців, які димом викорили бджіл зі стадіону. За 2 години матч поновили. У Канаді пес увірвався до телестудії під час прямого ефіру. Наживо транслювали прогноз погоди. Собака на прізвисько Шторм радісно розмахував хвостом і сподівався отримати частування від свого господаря, ведучого Ентоні Фаррела. Пес попоїв та почав бігати серед зображень карт, хмар та опадів. Ведучий на чотирилапого не зважав і продовжував ефір, а наприкінці ще й переказав вітання іншому своєму песикові на прізвисько Чарлі. Зміїна отрута проти ковіду. Бразильські науковці за допомогою плазунів шукають новий спосіб подолати пандемію. Докладніше про розробку у нашому сюжеті. Усе є отрута і все ліки. І навіть ліки проти ковіду. Це намагаються довести вчені з бразильського міста Сан-Карлос. Вони виявили в зміїні отруті пептид, що унеможливлює поширення коронавірусу. Для дослідів використали речовину, яку виділяють плазуни, поширеного в Південній Америці виду жараракусу. Ми можемо показати, що компонент зміїної отрути здатний пригнічувати дуже важливий білок у складі вірусу. Цей білок має неабияке значення для розмноження самого коронавірусу. Як показали дослідження на мавпах, знайдений компонент отрути пригнічує його на 75%, не завдаючи шкоди клітинам. Результат експериментів опублікували в авторитетному науковому журналі «Molecules». Це перший крок у довгій подорожі, процес буде тривалий. Але дослідження показало, що потенціал у нашого відкриття є. Далі дослідники планують оцінити ефективність різних доз цього компоненту для протидії коронавірусу. А головне – з'ясувати, чи допоможе він унеможливити проникнення інфекції в організм, і чи можна застосовувати знахідку для профілактики. Але говорити про якісь часові межі дослідники не беруться. Ми побоюємося, що люди кинуться полювати на жараракусу по всій Бразилії. Ніби з допомогою цих змій зможуть врятувати світ, самих себе чи своїх рідних. Але це не так. Безумовно, наше відкриття важливе, але полювання на тварин тут не допоможе. Компонент, який ми відкрили, це лише маленька частка отрути. Сама собою вона не здатна вилікувати від коронавірусу. Науковці запевняють, що знайдений в зміїні отруті пептид можна синтезувати в лабораторії. Для цього не потрібно ані ловити, ані вирощувати плазунів спеціально. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. В Італії стартував найдавніший у світі Венеційський кінофестиваль. Уперше в історії цього кінофоруму за «Золотого лева» змагатиметься стрічка з України. Режисер Валентин Васянович повіз у Венецію фільм «Відблиск». У ньому йдеться про лікаря-добровольця, який після полону намагається пристосуватися до мирного життя. Ще 2 українські фільми позмагаються у конкурсі «Горизонти». Це стрічка режисера Олега Сенцова «Носоріг», кримінальна драма про події 90-х років, а також фільм «Цензорка» Петера Керекеша про дівчину, яка відбуває покарання в одеській колонії. Це спільна робота Словаччини, Чехії та України.
Саві Богораду лише 15 років, та завдяки віртуозній грі на гітарі юнак вже встиг підкорити велику сцену. Про талановитого хлопця та його шлях до музичних перемог дивіться в сюжеті. Гітару вперше взяв в 7 років, мені батько подарував, коли закінчив перший клас. Але я тоді не сприйняв, я її просто поставив в куток, вона стояла десь 3 роки. В 10 я почав вже грати. І саме в 10 років Сава вперше виступив на сцені. Це було в будинку культури міста Василькова. У мене було відчуття таке, я думав, що труситься сцена від звуку, ну, від баса, а виявилося, що ноги трусилися. Зараз Саві Богораду 15, і він вже відомий в Україні та за її межами як віртуозний гітарист. Хлопець виступав на одній сцені із групою «Назарет», виконував сольну програму на головній сцені України. Співпрацював з такими українськими митцями, як Віктор Павлік, Ольга Сомська, Петро Чорний і акордеоністом Ігорем Завадським. І це при тому, що він самоук. Ні дня не ходив не тільки до музичної школи, а навіть до загальноосвітньої. Діти навчаються наші вдома по такій ж самій програмі, як і всі інші діти в звичайних школах займаються. Просто це відбувається вдома. В музичну школу ми ніколи не ходили. Якось у нас не склалося з музичними школами. Ми самі освоювали гітару. Секрет успіху Сави у працелюбності, каже тато. Адже хлопець займається музикою щодня, та шлях на сцену все одно був нелегким. Шлях дуже складний, дуже важкий. І середовище, музичне середовище в нас надзвичайно своєрідне, можна б сказати, для нас воно не дуже таке сприятливе, особливо для молодих музикантів. Однак Сава здаватися не збирається, адже у нього є мрія зіграти з кумиром. Це гітара мого улюбленого гітариста, з яким би я хотів зіграти на одній сцені. Це гітара Інві Малмстена, його підписана модель. Хлопець виконує всесвітньо відомі інструментальні композиції у стилі рок, блюз, класика, неокласика. Музика, каже юний гітарист, зараз є його улюбленим заняттям і, можливо, стане справою життя. Лариса Золотарюк, Дмитро Курченко. Новини. Телеканал «Інтер». Дві золоті медалі здобули сьогодні українські паралімпійці у Токіо. Марія Помазан виграла золото у штовханні ядра, а Владислав Загребельний став найсильнішим у стрибках у довжину. Україна тримається на 5-му місці у медальному заліку, має 77 нагород, 19 з яких – золоті. І цією новиною ми завершуємо. Стежте за розвитком подій разом із нами. Наступний випуск буде о півдні. Удалого дня та гарного настрою. Чекатиму на вас завтра зранку.